У Ковалі на бульварі Лесі Українки нова виставка «Нескорена Україна. Герої та символи». Одна її частина – патріотичні малюнки вихованців Ковальської дитячої художньої школи імені Андроника Лазарчука. Інша – фото, що розповідають про наш народ, який протистоїть росіянам. На плакатах багато світлин, які облетіли весь світ, і часом красномовніше за слова говорять про сьогодення – мужність та силу духу українців.